Вітаю. Чому значні кошти, які виділяють держава та місцева влада, не завжди задовольняють потреби жінок і чоловіків, дівчат і хлопців? Як враховувати інтереси різних груп населення та справедливо розподіляти ресурси? Як поєднуються управління фінансами та питання забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків? На ці та інші запитання допомагає відповісти технологія гендерно-орієнтованого бюджетування. Вперше її застосували в Австралії у 80-х роках минулого століття, а сьогодні майже 100 країн світу мають її в своєму арсеналі управлінської майстерності. Гендерно-орієнтоване бюджетування охоплює всі процеси, інструменти і методики, які використовують, щоб оцінити вплив бюджетів на різні групи жінок та чоловіків. Це стосується усіх сфер та питань життєдіяльності суспільства, оскільки всі бюджети мають соціальні наслідки та впливи на різні групи жінок та чоловіків. У цьому відео розглянемо зміст, особливості та переваги цієї технології. Рада Європи визначає гендерне бюджетування як застосування комплексного гендерного підходу до бюджетної політики на державному та місцевому рівнях. У нормативному полі України це називається гендерно-орієнтований підхід у бюджетному процесі і визначається як врахування гендерних аспектів на всіх стадіях бюджетного процесу та висвітлення у відповідних бюджетних документах цілеспрямованості на забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків. У межах технології, у центрі формування політики та бюджету перебувають люди – жінки та чоловіки різного віку, місця проживання та стану здоров'я. Це значить, що їхні потреби, інтереси, можливості та пріоритети мають враховуватися під час написання стратегій, цільових та бюджетних програм, а також у процесі надання публічних послуг. Тривалий час в Україні був дискурс, що гендерних проблем немає або їх вирішення не на часі. Завдяки ж застосуванню гендерно-орієнтованого бюджетування, гендерні проблеми стали помітними крізь призму розподілу ресурсів. З проаналізованих програм навіть складно навести приклад, де б розподіл був справедливим, а представництво – паритетним. Гендерні дисбаланси на рівні користувачів, надавачів послуг та видатків, на жаль, є в різних сферах – в освіті, культурі, охороні здоров'я, спорті та інших. Кілька штрихів до загальних тенденцій. Чоловіки переважають на керівних посадах. Гендерний розрив в оплаті праці у 2020 році – 20,5% на користь чоловіків. Жінки і чоловіки із сільської місцевості мають нижчу якість послуг, як порівняти з мешканцями міст. Нерівний доступ до муніципальних послуг простежується, починаючи вже з дошкільного віку. Так, показник охоплення дошкільною освітою дітей віком від 1 до 6 років становить у міській місцевості 68%, у сільській – 40%. Вочевидь, це впливає не тільки на дітей, але й обмежує можливості працевлаштуватися переважно для їхніх мам. Для чоловіків характерне пізнє звернення до лікарів. Через це хвороби стають хронічними і їхні форми ускладнюються. Тривалість життя чоловіків знижується, і вони потребують більших видатків на лікування, порівнюючи з жінками. Жінок суттєво більше серед персоналу тих галузей, які стикнулися із найбільшими викликами у зв'язку із COVID-19. Це, зокрема, сфери охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, роздрібної торгівлі. Також це стосується персоналу аптек та відділень поштового зв'язку. В Україні станом на 2020 рік здійснили гендерний аналіз 75% програм обласних бюджетів на території 24 областей. Проаналізували 60 напрямів видатків, які фінансуються з місцевих бюджетів. Результати засвідчили, що гендерні розриви є у межах усіх цих програм. Також упродовж останніх 5 років гендерний аналіз бюджетних програм здійснювали в сотні громад, які беруть участь у програмі «Добре». Було зафіксовано гендерні розриви, розроблено і втілено пропозиції щодо скорочення виявлених дисбалансів. Так, у Пологівській громаді Запорізької області було 285 вихованців секції футболу, усі хлопці.
Робоча група з гендерно-орієнтованого бюджетування запропонувала способи залучення дівчат. Згодом відкрили набір дівчат у відділення футболу Пологівської дитячо-юнацької спортивної школи. Ці та інші приклади спонукають, по-перше, ухвалювати рішення на основі гендерного аналізу, по-друге, використовувати гендерно-орієнтоване бюджетування надалі. Якщо включити гендерну перспективу до бюджетного процесу, то ефективність видатків державного та місцевого бюджетів підвищиться. Це також допоможе впроваджувати трансформаційні заходи, що скорочують розриви та утверджують гендерну рівність. Гендерно-орієнтоване бюджетування – це не разовий захід, це системна робота. В Україні застосування цього підходу рекомендують здійснювати у такій послідовності. Спершу зробіть огляд нормативно-правових актів та інших документів, які містять інформацію про гендерну рівність відповідно до змісту бюджетної програми. Потім слід провести гендерний аналіз бюджетних програм. За його результатами ухвалити рішення і насамкінець моніторити виконання гендерно-чутливих програм. Детальніше ці питання ви можете опрацювати у межах онлайн-курсу «Гендерно-орієнтований підхід у бюджетному процесі» на платформі EdEra. Упродовж останніх років багато змін уже відбулося. Гендерно-орієнтоване бюджетування впроваджують як на державному, так і місцевому рівнях. У 2016 році тодішня директорка Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард зазначила: «Я знімаю капелюха перед тим, що роблять Україна та Австрія, впроваджуючи гендерно-орієнтоване бюджетування». Зусиллями гендерних експерток та державних службовців за підтримки міжнародної спільноти закладено нормативне підґрунтя для реалізації гендерно-орієнтованого підходу. Проаналізовано велику кількість цільових та бюджетних програм у різних сферах. Внесено зміни у документи, що застосовуються у бюджетному процесі. Створено відеокурси та посібники. Тобто є всі передумови для того, щоб гендерне бюджетування стало звичною управлінською процедурою. Переваг багато. Наприклад, якість послуг для населення підвищиться, а розподіл ресурсів стане ефективнішим і справедливим, бо буде спрямований на задоволення потреб жінок, чоловіків та їх груп. Гендерне бюджетування допоможе залучити широке коло зацікавлених до ухвалення рішень в інтересах громади, а також сприятиме утвердженню гендерної рівності. Такий підхід підвищить імідж органів місцевого самоврядування, оскільки кошти платників податків будуть використовуватись раціонально та прозоро. Застосування гендерно-орієнтованого підходу у бюджетному процесі може бути хорошим антикризовим інструментом, оскільки чим чіткішою інформацією про потреби різних категорій населення ми володіємо, тим більш адресними будуть послуги. Підіб'ємо підсумки. Щоб забезпечити справедливість при розподілі бюджетних коштів, скористайтеся технологією гендерно-орієнтованого бюджетування. Вона фокусується на врахуванні потреб жінок і чоловіків у їх різноманітті у бюджетному процесі. Долучайтеся, щоб робити управлінські процеси орієнтованими не на знеособлені душі населення, а на конкретних жінок та чоловіків. До зустрічі!